начали прижиматься ко мне, танцевать и трогать меня за ягодицы. От него очень сильно несло спиртом. Це була ніч перед заліком, і він сів на ліжко, сказав, що я обов'язково здам за залік, бо дуже красива. І ще він сказав, що ну, він розказував, як робити кунілінгус. Он трогав дівчинок за грудь, трогав дівчинок за попу, багато обнімав і говорив пошлі речі. Саме так студентки навчально-наукового центру розповідають про студентську практику в їхньому університеті. Стверджують, що влітку 2018 року на виїзній практиці в Каневі до них нібито чіплявся викладач ботаніки вишу Петро Романенко. На викладача студентки поскаржились спочатку керівнику практики, той не зреагував. Потім у вересні, коли повернулись до Києва, написали заяву до директора. Тоді, розповідають дівчата, вчителя від практики відсторонили, але не звільнили. Чого ми одразу не звернулись до поліції або дирекції, спитаєте ви? Того, щоб ми не знали, що це все так серйозно, і що тільки після Канева ми зібрали всі історії докупи. Сам викладач ботаніки зараз на лікарняному, каже, студентки його неправдиво обвинувачують через особистий конфлікт. Нічого такого, що виходило б за рамки, не було. Просто ми стикнулися зі студенткою, яка це вже четверта її кляуза, і на власне на директора ННЦ, і на інших викладачів. Такий спосіб самовираження, ну і дуже багато брехні. Нічого з мого боку не було такого, аби отак обливати грязь. Петра Романенка підтримують і інші студентки, і студенти навчального закладу. Стосовно мене і моїх одногрупників, які зі мною провели практику, такого не було. З моєю групою такого не відбувалося. Я, собственно, спросила у них їх мнение по поводу этой ситуации. Они все поддерживают мнение то, что да, действительно, возможно, присутствовали какие-то неуместные шутки, либо какие-то, скажем так, не очень толерантные фразы, но именно сексуального насилия не было, и они не интерпретировали бы это как сексуальное насилие. Тим часом студентки, які заявляють про домагання, позбирали свідчення і вирішили розказати про проблему публічно. В університеті створили комісію, яка має провести внутрішнє розслідування. Адміністрація закладу публічності не хоче. На засідання студпарламенту, де мали, зокрема, говорити про цю справу, приїхали журналісти і представники уповноваженого з прав людини. Розгляд саме цього питання перенесли. Чи хочете ви, щоб них домагались чоловіки, як домагався моїх подруг в Каневі Романенко? Я думаю, що відповідь всім очевидна. Про владу. Засідання оголошує вас закритим. Будь ласка, члени студпарламенту, прошу вас вийти з аудиторії. Дякую. Наступного дня комісія все ж таки засідає за закритими дверима. На ній присутні і студентки, і представники ОБСЄ. Це просто працює комісія, і поки ніяких коментарів вам дати не можу. До вас зверталися, до вас зверталися раніше, в серпні, в липні? Офіційно студенти не зверталися. Із заявами? Офіційно до адміністрації, ви знаєте, ви запитували. Студенти звернулись після того, як опублікували, що вже давно йде розслідування. Тобто вони не зверталися. Студентки заяву до поліції ще не подавали, будуть чекати висновку комісії. Ботаніка вимагають звільнити. У навчальному закладі коментувати ситуацію відмовляються, поки триває внутрішнє розслідування. Результати обіцяли оголосити через 10 днів.